Сказати, хто ці люди, і ну, коротко характеризувати. Так, звичайно. Значить, дивіться, значить, наш підхід був, як я вже говорив, підхід, так би мовити, ну, тих характеристик, як я сказав, характеристик ну, людей, які 10 років в команді, 10 років команди або менше, і тих, якби фахових людей, які, які можуть вести ну, фактично напрямки по розвитку Києва. От, значить, Олександр Федоренко, він муніципальну лігу очолює. Він раніше працював в Київраді в попередніх скликаннях, і він у нас найбільш досвідчений частині місцевого самоврядування. Він буде вести в нас напрямок, пов'язаний з організацією самої системи місцевого самоврядування, де ми говорили відродження райрад, там, петиції, ну, очевидно, відновлення місцевих референдумів, бо закону немає. Тобто все, що пов'язано з місцевим самоврядуванням. Так, самоврядування. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, то, що я говорив, що людина, яка фахова, значить, ну, в економічній і цій сфері, так само моя мрія зробити правильну європейську столицю, коли фермери, значить, могли би на в'їзді без хабарів, без цього, значить, на оптових ринках продати і поїхати далі працювати. А кияни могли, значить, українців купити, не в китайців, не там греків і так далі, і так далі. Ну, і крім того, Денис має великий досвід законодавчої роботи і в економічній аграрній сфері і так далі. Значить, він, це його сфера відповідальності. Олена Володик у нас підприємець, вона повністю бере малий середній бізнес, ну такий нижчий рівень в частині антикорупційних і інших речей, ну щоб мовка ще малому середньому бізнесу давали можливість працювати, значить, і так далі. Я бачив серед спонсорів товариства Fall of Load, якраз ті люди, які фінансували партію в минулому, принаймні, році. Ну, це в нас основно, да, я скажу, це якби постійні наші партнери, це то, що в ніші, якби не вище середнє. Да? Алла Гордієнко, директор Національної бібліотеки для дітей, це повністю бібліотечна сфера, культура сфера і так далі. Кулінченко, це проректор Державного університету інфраструктури, тобто їхня задача, Олександр Кулінченко, їхня задача команди, і не тільки університетської, все-таки допомагати нам з історії генплану, транспортна схема, напевно, транспортними речами і так далі, і так далі. Валентина Різник, ну це якби більше молоде покоління, це мій радник і людина, яка працює в команді, значить, вона більше, я думаю, що комунікаційні, медійні, такі речі буде в команді вести, хоча досвід у неї і роботи і політичної, і громадської великий. Павло Аніськовий, це наш керівник київської організації, тобто людина, він полковник, але людина, яка, значить, на фактично не з Федоренком, це десь вони будуть працювати спільно, тому що він і в Шевченківському районі, і в інших районах працював на рівні цієї місцевої демократії. Тобто, і, звичайно, антикорупційний тренд. Він виграв конкурс, в свій час він був членом громадської ради при НАЗК першій версії. Тобто все, що пов'язано з таким громадським впливом, перевіркою на корупційність, на токсичність і так далі, він має досвід, ну, вже якби серйозних громадських рад, з якими він працював. Валентин Щербачов, зрозуміло, і Жанна Боднарук, ну так, зрозуміло. Жанна зараз викладач, вона вже менше виступає, тому вже її досвід як народної артистки важливий, щоб вона розуміла. Перше, цей рівень зараз, щоб розуміла, серйозна проблема у нас на грані закриття музичної школи, значить, тому що вони випали. І оцей рівень підготовки людей в сфері управління, культури і так далі, значить, Жанна захворіла серйозно. Значить, ну не ковід, але зараз осінній цикл і так далі. Жанна буде, умовно кажучи, цим займатися. Ну, це десятка, решта теж, так мовити, достатньо. От я кажу, що ми розглядали якраз підручно, мусив бути 11 з них, значить, ну, от зараз будемо радитися, тобто він команді у нас буде, все рівно порадимося остаточно, чи він буде. Скажіть, от по округах, перші номери ви вже знаєте, ви повністю зможете укомплектувати, скажімо так, списки по округах, чи буде все-таки там по кілька людей? Ні, дивіться, по закону, значить, підхід у нас такий, що, значить, ми, якщо, наприклад, ми бачимо, що нема потужних людей, робимо 5. Якщо бачимо, що є серйозніше, робимо 8. Тобто у нас от виходить зараз на сьогоднішній день по 13 округах, у нас, наприклад, от Солом'янський район 9 чи 10 людей, значить, є 6,
Але базово 5. Mm-hmm. Ну, для... А це пов'язано з тим, що потрібно було дотриматися от гендерної квоти? Тобто, щоб були жінки, чоловіки, там на п'ятеро фактично кандидатів, дві жінки? Ні, в принципі, у нас це менше проблема. Тому що, навпаки, у нас більш жінками не проблема. Тобто, у нас ми ж більше все-таки фонд починався як гуманітарний, то зараз ми розширюємося, шукаємо більше фахівців там інфраструктурних, там інших і так далі, і так далі. А якщо ми гуманітарний напрямок, то виходило, що школи, лікарні, музеї, бібліотеки в основному жінок. Тобто в нас не було проблем. Якраз це єдиний момент, що в нас не було. У нас проблеми, об'єктивні, я кажу, проблеми, звичайно, як з одного боку і фінансування знайти, і не здати це в плен олігархам забудовника, для нас це проблема, тому що ми до останньої хвилини радилися, але потім все-таки, об'єктивно скажу, що і фермерство наше допомагало активно і Київській області. Чому? Тому що ми в Київській області йдемо, і я вважав, що краще ті люди, які на землі, українці, які на землі працюють в Київській області, і в них нема конфлікту інтересів, вони не будуть будувати будинки в Києві, вони зацікавлені, щоб була фракція в Києві, в тому числі і в Київській обласній раді. Краще вони стануть нашими, умовно кажучи, інвесторами і так далі, чим якийсь монстр в місті Києві. Тому ми вирішили за рахунок от і залучення Київської області, вирішили питання застави. Зараз, понеділок будемо подавати документи і з документами про заставу. Тобто у нас на рахунку достатньо коштів, щоб і заставу заплатити, і почати працювати. Ясно, що у нас нема коштів, одразу відкриє таємницю, в якому плані, що ми розуміємо, що виборча компанія, якщо серйозно треба грати, треба скрізь бути присутнім. Значить, зовнішньої реклами. Хоча я її не люблю, її багато, але як вчить практика, що все рівно скрізь, команда повинна бути представлена. Борди з Томенком були ще влітку. Ми почали раніше, але, на жаль, ми десь в районі 60 у нас бордів. Тобто, із того, що я знаю, що у нас є 3-4 програми по 1000 в Києві. Тобто, наприклад, співвідношення між моїми конкурентами 1000 і 60 маловато. Але, тим не менше, я кажу, що ми будемо більше акцент все-таки робити, газети. У нас є там пару акцій, пов'язані вуличні, де ми постійно будемо контактувати з людьми і так далі. Тобто наш більше такий буде підхід, як це удар нанесли по мені по вузах, тому що ми через студентів-викладачів хотіли такі презентації програм робити в вузах. Тепер фактично у нас немає такої можливості, будемо десь в парках шукати і так далі. Але і у нас ключова проблема, звичайно, телебачення. Тобто канали Медведчука не пускають, канали Порошенка не пускають, канали Ахметова не пускають, канали Очкіна не пускають. Тобто у нас є велика проблема. Канал Київ вже запрошував у вас? Так, канал Київ запрошував. Подивимося пізніше. Я подивлюся, який формат там, бо виглядає таким чином, що вас 6 років забороняють, а потім в кінці, а ви прийдіть, ми запрошуємо таких експертів, які вам розкажуть і т.д. Я то не боюся, експертів, але я не люблю такої свободи слова, що до виборів вас викреслили, ви в чорному списку, а під час виборів вас один раз вдали. Микола Мирович, ви під час свого виступу на зборах партійних сказали, що в списках немає жодного чинного депутата Київради або чиновника КМДА. І я так вас зрозумів, може, я неправильно зрозумів, що такі люди просилися до вас у списки. А ви можете сказати, хто хотів? Ні, дивіться, прізвищні. Я можу сказати, наприклад, Батьківщина хотіла, тому що в них великі проблеми. Фактично нова команда зараз заходить. Були в нас із Солідарності, БПП, не зрозуміло, що з ними робити, 470. Ні, в мене єдина перевага яка, що точно не приходять ОПЗЖ там, і так далі. Тобто все-таки ми нашу торгову марку, не торгову, а політичну марку, цінностну, ми її витримали. Тому що ніхто не приходить і щузрив, що у вас тут продається, а ми тут били в Медведчука, а щас би вас, бо нас не беруть. Тобто все-таки приходить із частини проукраїнських європейських політичних сил. Ми дебатували із партіями, які так само я сказав всім, і громадянські позиції, і іншим політичним партіям, які не представлені, що якщо ви маєте сильних людей, питань немає, 13 округів всі помістимося. Давайте чесно скажемо, ми не є такі ж там уже супер визначні партії, потужні, що там така... Ні, конкуренція є, але завжди я готовий піти на компроміс. Тим більше прохідні в списках все одно, перші 2-3. Хто подолає квоту. Тому я запропонував, і
Зараз, значить, дзвонять, ну, вже пізно, значить, це наші націоналісти, значить, з УНАУНСО, значить, з інших партій і так далі. Тобто народ якось довго розкачується, ну, аграрники колишні так само, значить, зверталися, але аграрники не були в Києвраді і так далі. Так у нас є колишні представники аграрної партії, ну, не депутати. Просто вони були в... Ну, у вас є і, ну, в Вищій Раді партії люди, які були і в БПП, і в Батьківщині, і балотувалися від Гриценка, і навіть від Думчева. Да, хтось, да, да, були в нас. Федоренко. В Київраді, да, да, да. Федоренко балотувався, да, від Думчева, але не прийшов. Да. Але, ну, тоді ситуація була така, тоді ж, ну, ми не балотувалися, і, ну, я не брав участь, і так далі. У мене якась частина людей... Умовно кажучи, тренувалася, а я сказав, що можна потренуватися. Ну от ви в 16-му році, я так розумію, придбали партію «Національні інтереси України» і на її основі зробили... Да. Ну, нас, дивись, ситуація яка. Нам прийшли молоді люди ці, які сказали, що значить, якщо ви... ми залучили тих хлопців до нас, що ми не потягнемо партію, якщо ви візьмете. Я сказав, що я готовий, значить, працювати в цій партії, але ми редагуємо і програму, редагуємо і так далі. Якщо ви підтримуєте, частина тих людей, яка там була, значить, вона до нас прийшла. Нами зараз працює, як і частина людей. Ти так розумієш, романські? Що? Романські засновники. Ні, там, ні, там були... Це київські пару хлопців, які були, значить, один десь в Мін'юсті працював, я не знаю, і так далі. Тобто пару молодих хлопців є. Але, ну, якби це була об'єктивна історія в тому плані, що так ми живемо в такому цей, що є короткий формат, коли є партії, які зареєструвалися і не знають, що їм робити далі. Ну, от ви, ви прийняли рішення не йти від Батьківщини, не шукати собі місце в інших списках, а створювати свою партію. Коли це ви прийняли таке рішення? Ну, чесно кажучи, я прийняв це рішення в 2010 році. Значить, коли, ну, під час президентської виборчої кампанії Тимошенко, коли в команді «Батьківщина», якій я дав багато сили і здоров'я, значить, почали керувати Губський там і інші товариші. Значить, я фактично займався президентською виборчою кампанією, бо ми розійшлися в стратегії. Я тоді пропонував Тимошенко напередодні президентської кампанії йти в відставку з посади прем'єр-міністра, оскільки вона не впливала ні на губернаторів, тоді, на жаль, був конфлікт, як ви пам'ятаєте, з адміністрацією президента. Але оця група бізнесменів навколо неї прийняла рішення, що я неправильний чоловік, що як піти з прем'єра на породі президентської виборчої кампанії, значить, перемогла їхня концепція. Тоді я сказав, що, ну, оскільки стратегія моя програла, значить, я вважав, що треба було інакше вибрати кампанію. Я кампанію президентської, ну, в стратегічному сенсі не займав з 10-го року. І особливо я був категоричний противник походу в суд, значить, тому що, ну, як можна йти в суд, якщо законодавство не передбачає скасування результатів виборів у 2010 році. Тобто ми фактично розійшлися, ну, тактично, не стратегічно, тактично. І у мене вже був фонд, була громадська структура, я готувався, так мати, самостійний підхід. Ну і тут злочинна влада, значить, судовий процес почала. І ми всі збиралися, я сказав, ну, з моральної точки зору, хай я буду там рядовим членом, але якщо я зараз відійду свою партію, скажуть, що точно він, значить, неправильний чоловік, що Тимошенко судять, а потім вона в тюрмі і так далі. Значить, і вийшло. То ви витримали паузу, мовно кажучи. Так, я написав заяву, значить, як ви пам'ятаєте, рівно туди, коли я створив прецедент, я думаю, я єдиний в Україні, який вийшов з партії, яка прийшла до влади. Тобто тоді, як пам'ятаєте, називалася об'єднана опозиція, Чакмана, Батьківщина. Тоді Турчинов став головою Верховної Ради і виконуючим обов'язки президента, Яценюк став прем'єр-міністром, Пашинський став головою адміністрації президента. Тобто всі зайняли посади. І я сказав, що, ну, яка задача партії? Прийти до влади. Партія, задача виконана, я вийшов. Я пішов, так. Я пішов і так далі. Тобто звідси я пішов. Ну, в силу різних обставин тоді я підтримав Порошенка, але в партію я не входив. Я був позапартійний. Значить, і 16-го от ми почали свій партійний проєкт. Теж не витягли, ми проаналізували президентські, ми були не готові, і тому було прийнято рішення все-таки стартувати з місцевих громад. Починати з ОТГ. І зараз ми Київ, Київська область, Черкаська область, Хмельницька область, ну, тобто Херсонська, де команди, з якими я працював, в ОТГ працюєте, займаєтеся, будемо пробувати. Тобто мій підхід такий, що партію, справжню партію, бо ми ще не створили справжню партію, це абсолютно очевидно. Їх треба створити, ну, якби з місцевих громад сьогодні таким чином. Тобто, якщо ви авторитетна людина і зародите фракцію в місцевій громаді, тоді потихеньку будемо рухатися. А далі, ну, тобто, ви будуєте партію, а не проект. Так, да, ми будемо партію.
Але, значить, ця партія, все рівно я свідомий того, що я кажу, що я не приховую, що моя мрія на парламентських виборах все-таки, хоч в законі це немає, ну, умовно, я кажу, український блок партії. Тобто я вважаю, що все рівно в силу різних обставин. Все-таки там 423 депутати чи округи, да? Дай Бог, щоб було 450, але скоріше це буде 423. Тому що я переконаний, що ну, реалістична дата – це осінь наступного року, до дочасних парламентських виборів, все у різних обставин. Значить, і, але виборчий кодекс рівно ж ці списки. Хоча вони не дуже відкриті, але тим не менше. Ну, будемо робити все, щоб вони були відкриті. Тому нам треба, умовно кажучи, 423 команди. Ну, я не думаю, що значить, навіть такі структуровані партії зроблять 423 команди. Тому я сказав, що я готовий працювати, от зараз місцеві ми проходимо, і тоді аналізуємо, Галичині ми не представлені взагалі. Значить, у нас є багато людей, там творчих, а які не хочуть балотуватися. У мене купа проєктів у Галичині, і по семи чудесах, і так далі. Це директори заповідників, музеї, бібліотек, у мене купа всяких класних там речей. Ну, ніхто не хоче йти свої роботи. Ну, тому що у нас люди звикли, так. Тільки людина стає політиком, відразу до неї негативне ставлення. Так, так. Не так легко загітувати, до речі, на місцевому рівні АТГ. От я, наприклад, там по Трахтимиру, по Канову багато проєктів робимо, і ми там не йдемо, тому що люди займають серйозні посади або в заповідниках і так далі, або в коледжах, або в університетах, вони не хочуть ризикувати. Тому, але я з ними співпрацюю, тому я хочу все-таки, щоб ми, а-ля, я називаю там український блок партії, зробили, продумали, підібрали, щоб все-таки можна було конкурувати на виборах. Тому що мені здається, що якщо, умовно кажучи, лідером так званих українських партій буде залишатися Порошенко, то єдиний шанс у Зеленського виграти на президентських виборах – це зайти в другий тур з Порошенком. Я в цьому абсолютно переконаний. Тому Петра Олексійовича ми хочемо… Це через різницю в антирейтингах, умовно кажучи. Тому я хочу всіляко переконувати і команду Петра Олексійовича, що йому треба знайти якусь важливу місію. Наприклад, він, ну, якби, як умовно кажучи, європереговорщик і так мати, є сука. Може переконати, щоб активніше меценатом займався, з цим у нього слабіше. Наприклад, я більше проєктів профінансував, просив своєї бідності. Значить, ну я маю на увазі проєктів, наприклад, просвітницьких, культурологічних і так далі, чим Петро Олексійович більше. Хоча він мільярдер, а я представник низового рівня середнього класу. Значить, у мене багато друзів, які готові українські проєкти фінансувати. Ну, бач, менше таких друзів. Тобто, я йому колись сказав, що значить, він може стати Мазепою. Значить, теоретично. Ну, Мазетою тепер уже він як керівником держави, думаю, не стане, а як меценатом і таким фанатом української справи може стати. Тому, якщо він, скажімо, таку нішу, по-перше, я думаю, він точно вже втрачав цей антирейтинг, тому що він не вмирає за посаду, а він за Україну вмирає. Так далі. І було б якийсь варіант. І тут можна вже думати, ну, абстрагуватися від президентів, вона вже зрівняла. А хто буде президентом? Не знаю, хто буде президентом. Давайте парламентські пройдемо і навколо цінностей українських, європейських, антикорупційних об'єднаємося і так далі. Бо якщо ну, якби є якийсь у вас індекс токсичності і сумніви, значить давайте хай краще ця людина чимось іншим займеться. Тому я не буду називати прізвища, з багатьма людьми ми ведемо переговори і старшого, з молодшого покоління. І ми дійшли до такого висновку, що місцеві вибори, ну це якби, ну при всій повазі, більше тренування, перевірка вашого авторитету, командності, ідемо окремо. Ну, в ОТГ окремо і так далі. Тим більше, що по більшості, наприклад, з галичанами, з моїми друзями, ми не перетинаємося, там багато партій братніх ідуть, хай ідуть, пробують. Там ідуть ще щось. До речі, по батьківщині в мене багато союзників, де вони втрималися, їх не купили, значить, то вони мої союзники. Там абсолютно адекватні люди, особливо сільській місцевості і так далі. Ну, але це не в Києві однозначно, де фракція представлена забудовниками. І в Київській області однозначно. Ну, ніхто ж не говорить. Я футболіст теж, душа в мене болить за колос. Але ну, Засухам продати Київську обласну організацію, знаєте, що перший на мене Андрій Засуха, віддають Батьківщина. Значить, ну, мені здається, це точно не відповідає попередньому етапу політичному Тимошенко і команда Батьківщини. Розумієш, що сім'я Засух керує Батьківщиною, це неправильно. Тому, але є, наприклад, є осередки, з якими я активно співпрацюю. Є осередки до Європейської солідарності, де на місцевому рівні активно. Це адекватні люди абсолютно на місцевому рівні. Конорич, а в Київраді? Ну, ми розуміємо, от ви прийдете, умовно кажучи, на посаду мера, заведете, умовно кажучи, якусь частину людей, але це все одно не буде більшість. От з ким ви готові створювати коаліцію? Аналізувати. Десь 6 списків не бачив я.
Значить, я, звичайно, значить, треба дивитися на списки. Ну, якби, звичайно, мені, я мушу, якби, цінності для мене важливіше. І я сказав, що якщо, умовно кажучи, в команді, там, я знаю, голосу в команді, подивимося, що в команді Порошенка, подивимося, що в команді Удару, подивимося, що в інших командах і так далі. Тому що ну, з проросійськими ну, ми не можемо більше створювати. Навіть тобто, в мене тут принцип такий, що ну, якби на ненависті, як вчив нас В'ячеслав Лопинський, я створив першу молодіжну фундацію, будучи студентом в радянській Україні. Це молодіжна фундація В'ячеслава Лопинського. Всі були шоці, бо Лопинський взагалі типу, монархіст, да, Скоропадського підтримував і так далі. А ми створили цю фундацію. Так от Лопинський говорив, що Україна може об'єднати любов до України, а не ненависть до її ворогів. Тому на критиці Кличка я не хочу більшість будувати. Я хочу будувати більшість на концепції будівництва Києва. Але Київ все рівно мусить бути українським за ідеологією і європейським за стандартами життя. От якщо на цих двох цінностях я готовий домовлятися. Ну єдина проблема полягає в тому, я ж кажу, треба дивитися, якщо там умовно кажучи, заходять і всі забудовники, в тому числі, тому що антикорупційний тренд для нас надзвичайно важливий. Мені приємно, що Батьківщина бере цю тезу, багато інших беруть цю тезу, яку я сказав, ну я її перше сказав, по-моєму, Верещук сказав так само. Я сказав десь кілька місяців назад, що значить, перше моє розпорядження як мера, що я тиждень чи скільки значить, спілкуюся з людьми, презентую свої проекти, а аудит перевіряє, значить, що відбулося, причому не тільки за часи Кличка, а ще і Черновецького сліди позалишалися. Трохи за 10 треба проаналізувати, подивитися, що відбувалося з бюджетними грошима і так далі. Ну, майже 2000 комунальних підприємств, ну і ще 2000 комунальних підприємств, вони офіційно у нас боргують десь мільярд гривень кожен рік. Тобто зрозуміло, що це присоски, значить, відкати, прикати, посередники і так далі. Тобто сама модель управлінська вона потребує. Але щоб її зробити, треба, умовно кажучи, зрозуміти, що ми приймаємо. Це будуть якісь незалежні аудитори, чи в вашій команді є людина, яка може це зробити? У нас є аудитори, але чого ми міжнародних теж будемо залучати. Ну, я хочу взагалі от використати досвід свій позитивний. Я був головою слідчої комісії в парламенті. По Черновецькому 37 томів ми забрали. Я завжди жартую, що на підставі цих 37 томів в Київській міській прокуратурі купа людей стала мільйонерами. Бо практично ж у нас справа не доведена до кінця, і я думаю, що команда Черновецького розрахувалася. Я ж не можу слідство проводити. Я передав, до речі, тоді статус слідчої комісії, це спеціальна комісія була. Зараз статус комісії набагато серйозніше після прийняття закону про слідчої комісії. Тому я думав так, що це якби змішаний тип організації аудиту, і це звичайно, і слідча комісія в парламенті, щоб десь якби публічно тримати цей рівень. Тобто тут не йде якось посадити, але ну, друзі, ну не може бути, грубо кажучи, в Мінську, який і економічно, і чисельно, ну якби світоглядно, це такий, значить, суміш феодалізму із капіталізмом і з комуністичною моделлю, майже однакові бюджети. Ну так не буває. Тобто, ну у нас 2-1, ми здається 2 мільярди і так далі. Тобто це означає, що серйозно крадеться. Це ж всі прекрасно розуміють, що до бюджету не доходить левова частина. Тобто не може таке місто, як Київ, з такою потугою і так далі отримати 2-1 мільярди. Тому спочатку, щоб ділити, треба зібрати. Тому, значить, оце одна з таких ідей, яку я хочу зробити. І я паралельно, ну зараз будемо дивитися, списки аналізувати. Які вони були. А дивіться, от ви про Подільське-Воскресенський міст сказали, і в блогу у вас було, що це міст з нізвідки в нікуди. І в принципі, я розумію вашу логіку, що нинішня влада, вона частково якби заручник цього мосту, в який вже там тричі вклали гроші, і що з ним далі робити. От ви станете мером. Ви закриваєте цей проєкт, чи ви шукаєте якісь вирішення? Ні, треба вирішувати. Бо ви теж будете заручником. Так, да, треба вирішувати. Дивіться, моя позиція така, значить, все-таки, ну дивіться, давайте, як він задумався. Він задумався все-таки як елемент розв'язки цього вантажопотоку з Броварів, потім Лівобережки там і так далі, з цієї частини. І ще там 90-ті роки думали, як це зробити. Значить, розвантажити з одного боку, що на Воскресенку, вони ж так і називаються, да? і на Троєщину. Тобто він можливий, ну, враховуючи, що вже, на жаль, багато забудували, я вважаю, найскладніша історія з Подолом. Тому що те треба робити якусь складну, треба фахівців розв'язку по горі очі. Тому що зараз спускати на Глибочиську, значить, я їздив, там ходив, дивився, ну це капець, це Подол буде зуб. А я на Оболоні, мені взагалі, я не вийду ніколи.
Значить, ну не про мене мова, а про великий масив на оболоні, який є. Тобто, очевидно, тут треба думати якусь верхову розв'язку, значить, як заводити, ну як виводити людей, які будуть їхати з правого боку. А тут треба однозначно все-таки прив'язувати з виходом на Троєщину. Тобто варіантів не шукати, тому смислу у нього немає, якщо ми знову потягнемо його в бік Лівобережжя. Розумієте? Ну там ще корупційна одна складова, яку, наприклад, я з екологами говорив. І тими, ну їх теж можна зробити, у кого приватні будинки. Я розумію, що є суспільний інтерес, але вони переконливо мені розповідають, що значить, там зараз з'їзд практично веде в рекламований Ніконовим новий мікрорайон, новий квартал, який він будує. Тобто виглядає, що ми вкладаємо бюджетні гроші, щоб собі варто. Це навколо розв'язки будується фактично там квартал. Да. Тому я за те, щоб забрати фахівців, ну давайте чесно, я не фахівець по транспортній інфраструктурі. Значить, я завжди, чому я університети кажу? Що, ну парадокс, що інтелектуальний потенціал ні академії, ні університетів нікому не потрібний. Тобто я вважаю, що я тут єдиний і кращий з усіх, тому що я знаю більшість університетів, я знаю академічне середовище і так далі. Значить, це не важко зробити нормальну групу, які прорахували, подивились. Тому що проєкт 90-х років покласти на Київ 2020-го – це абсурдно, це непорозуміння. Тому виходить, що фактично ми зараз будуємо пішохідний міст. Тобто, де можна пішохідний і селфі-міст. Тобто, можна сфотографуватися, він красиво підсвічується, і можна погуляти. Але він не виконує жодних функцій. Тому я до того, що оці складні проекти, проблема ж Києва, що да, він не розбудовувався якийсь період. І коли береться перед виборами старі проекти, ну точно вони вже всі не функціональні. Значить, так само, як історія Шулявським, що його допрацювати, робити і 10 разів його відкривати і так далі. Тобто, і він ще не дороблений за 2 мільярди гривень. І окружної дороги так само ще треба сидіти, думати, значить, старі проекти так мати не діють. Але є елементарні речі, які, ну, щоб уникнути колапсу, є елементарні речі, які треба. Ну, за останній рік жодного парку місця не збудовано. Комунальні власні. Я проводжу приклад, такий знаковий просто для мене приклад, що я воював колись. Мене і одні табачники, і друзі, значить, звинувачували, що я їх критикую, значить, що за виділення землі. Я кажу, що не можна політичні хабарі владі давати нерухомістю і землею. Значить, і от табачникам уже, які Дмитро і брат його, значить, дали, де був готель Столичний, де в мене було весілля, значить, студентське, значить, біля Європейської площі. Вони утримали цей проект 10 років чи скільки, термін закінчився, вони нічого не збудували, бо зрозуміло, що вони брали знайти інвесторів і заробити гроші, в них же не було проекту. От комусь віддати, щоб хтось що зробив. Значить, тому моя позиція така, як термін закінчився, до побачення, вони нічого не зробили. От умовно кажучи, це одна з небагатьох можливостей, наприклад, зробити нормальний паркінг, там сучасний і так далі. Mm-hmm. Тобто нам треба шукати, нас взагалі центральна частина, на жаль, і Омельченко з тими площею Толстого, глобусами і всіми на світі, це помилка була. Тому що можна було розв'язати трошки центральну частину. Там однозначно треба було продумати систему паркінгів сучасних. Тобто нас взагалі... значить... Тобто система паркінгів, це ви на цьому вже задумалися? Да, тому треба робити. Микола Дмитрович, буквально коротенько, всі говорять кандидати про популярні якісь рішення, кроки, щоб сподобатися киянам, але зрозуміло, що влада це не лише популярні рішення, от три ваші найнепопулярніші кроки, які можуть не сподобатися киянам, але дуже потрібні, на вашу думку. Ну, дивіться, перше, напевне, значить, чиновникам що не сподобається, ну, я знаю, може, киянам, в тому числі, значить, я думаю, що все-таки на мене в голові оці 5 мільйонів людей і транспортний колапс, я дивлюся на Київ, значить, що не буде, чи кілька років і так далі. Тому, от то, що я сказав, школи, садочки, ну, тобто, ми кажемо так, що дивіться, що сьогодні саме Київ? Сьогодні, в принципі, Київ, я вважаю, що симпатичне місце для туристів і дозвілля. Тобто, от Кличко зробив це для туристів, для іноземців, для всіх, всім подобається. Значить, я хочу все-таки місто зробити для комфортного, безпечного, щасливого, ну хорошого, якісного життя киян, перш за все. А потім вже про туристів теж ми не забудемо. Тобто, що це означає? Це означає, що коли я, в мене вибір між фонтаном і дошкільним садочком, то я дошкільний садочок вибираю. От то, що я казав, що да, це конфлікт, то тобто я хочу переселити, десь ми рахували, десь 50, 38 ми нарахували, ну хай 40. Установи, які орендують приміщення дитячих садочків, переселити в якісь інші приміщення. А другу частину, яку хочу зробити, вона реалістична. Це не те, що там Зеленський, Богданом працював, це чистий піар. А я реалістично, значить, я вважаю, що вся влада Київської області не може бути в Києві. Ну як вона може бути в Києві? Нам треба визначити столицю. Значить, беріть, це Біла Церква, це Вишгород і так далі. Ну як обласна рада Київська сидить в Києві? Я це не розумію.
Значить, як це, ну, це не повноваження міського голови. Ні, ну я розумію, ні, ну будемо аргументи шукати, бо це і земля, значить, і інші речі, і так далі. Будемо переконувати, шукати депутатів, в тому числі. Я думаю, що адекватні люди в області теж повинні розуміти. Щоб я був, наприклад, головою обласної ради Київської області, чого ж мені в Києві сидіти, я мушу їздити займатися областю, яка велика і так далі. Тобто я вважаю, для цього потрібна підтримка в парламенті. У вас є така підтримка на сьогодні? Будемо аргументувати. Будемо аргументувати. Ну от сьогодні є люди, які можуть сказати, що у нас є лобі. От у мене... Ні, ну, на сьогодні немає, звичайно, але ну, враховуючи те, що це не одного дня, і те, що я думаю, дочасні парламентські, думаю, ми сформуємо лобі, значить, зробимо таку історію. Друга історія може не популярна, от як ти кажеш і так далі. Це умовно кажучи, то, що ну, воно популярно, звичайно, не закон, а якби приписи і так далі. Сьогодні у нас Київ, ні чиновники, ні кияни, в принципі, не дотримуються абсолютно жодного підзаконного чи нормативного акту. Що я маю на увазі? Значить, от, починаючи з моїх законодавчих актів, значить, от у нас я заборонив, у нас не можна в дитячих майданчиках розпивати спиртні напої. Значить, ніхто це не контролює, нікому це не треба. Викидання сміття і так далі. Тобто, все це, друзі, ну якщо значить, ми до влади звертаємося, то ми і до киян звертаємося. Все, що пов'язано значить, із нашим проживанням. Да? Порушення щоденного нашого, так мовити, законодавства в цій системі карається і для киянина карається і так далі. Я думав над варіантом, як це зробити. Поліція не хоче в це влазити і так далі. Я схиляюсь до того, що якщо мудро підійти, сьогодні що таке муніципальна варта так звана? Це захисники забудов там і так далі. Якщо зробити, ну влада використовує, якщо, наприклад, їм треба когось підстрахувати значить, забудовників, вони цю муніципальну варту. Якщо продумати систему організації в такий спосіб, щоб вони були захисниками ну, безпечного життя киян. От, наприклад, в Америці є студентська поліція. Коли я був у Гарвардському університеті, значить, якщо там ми пиво зайвого випили, значить, я це страшно злякався. Я йшов, я жив в гуртожитку з одним іспанського походження нетом в одній кімнаті. Я жив, значить, я злякався, а він каже, чого ти боїшся? Він говорить, вона, його задача захистить нас. Тобто вони нас проведуть. Значить, і в кімнату, і ви відсипаєтеся, а хто забороняє пиво випити студенту, значить, після навчальний час. Так само я хочу, щоб ця муніципальна варта захищала кияни. Що якщо я з дитиною, з внуком чи з ким вийшов на майданчик, і там алкоголіки п'ють, то люди якісь могли би ну, мене захистити. До речі, за моїм законом по кодексу адмінправопорушення, на жаль, штраф малий. Це окрема історія. Я думаю, що це не Верховна Рада повинна, повинна оновлювати систему штрафів урядом, бо ми так ніколи не оновимо їх і так далі. Тобто, мій підхід такий, що, друзі, всі, кожен киянин це виконує, кожен киянин це чітко фіксує. От обійдіть, значить, усі надбудови. Ну, це ж просто катастрофа, ну, це жорстка повинна бути. Ніхто ж ніякий дозвіл не питає, ти збудував наверху собі, на останньому поверсі. От прийдіть у мене, подивіться, на оболоні 16 поверх. І в мене мужик якийсь, який був, здається, якимсь чиновником в Одесі у Саакашвілі, значить, він будував фактично ще два поверхи над будинком. Значить, ну я при всій повазі, значить, ну друзі, значить, ну так же не можна, є якісь приписи, а це ж навантаження на воду, на опалення і так далі, і так далі. Тобто, ні, жорстка відповідальність кожного кияна, тільки так ми можемо навести порядок в місті Києві. Я вам дякую.